що в якості надання послуг зі сторони держави суспільство не сумнівається, воно буде нульове. Тепер ми говоримо, давайте об'єктивно. Ми створили, верніше, не ми, а парламент і більшість коаліції, яка разом з партією регіонів, колишніми обломками, 335 голосів, за допомогою тих голосів, яка сформувала, дві класові корпорації, корпорація суддів і адвокатів. Це буде закрите коло обмежених осіб, які туди потрапити практично нереально. Вища рада юстиції, яка переформатовується в Вищу раду правосуддя, закритий орган, який сформований вже на догоду банку, буде визначати, кого позбавляти недоторканності, кого відкликати, кого призначати суддю, а кого забирати. Я хочу сказати насправді, почекайте, не перебивайте. Ми зробили велику помилку, тому що сьогодні парламент віддав повноваження. Він не впливає на суддів. Так, ми втратили ці повноваження, але ми їх натомість передали додатково президенту. Ми ні в чому не передавали президенту. Послухайте, ну давайте не перебивайте, я вас не перебивав. Я хочу завершити свою думку. Відповідно, я хочу сказати наступне. Передавши повноваження президенту, бо в старому законі судді самі обирали. Ми згідно цього закону забрали право призначення суддів, а дали їм можливість обирати самих голів суддів. А тепер вони будуть погоджуватися виключно з рішенням адміністрації президента, згідно рішення президента. І це є монополізм. Це є узурпація.